Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим. Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. 10 квітня в український прокат виходить кінострічка «Киснева станція». Це біографічна драма, в основі якої лежить історія лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. А саме у фільмі розповідається про знаковий фрагмент його біографії, коли в часі збіглися найбільші випробування та загрози для життя, а також надії на крихке щастя в умовах тотальної неволі за часів СРСР. Тож, який період життя Мустафи Джемілєва показаний у фільмі «Киснева станція», як до стрічки поставився сам лідер кримсько-татарського народу і яке місце у фільмі посідає Крим? Про все це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Тема дня. Отже, 1980 рік, СРСР. Багаторічний політичний в'язень Мустафа Джемілєв відбуває заслання у селищі Зирянка в радянській Якутії. Тут він працює на кисневій станції, щоденно наповнює ржаві балони киснем. Як кажуть автори у фільмі, перед глядачами відкриються маловідомі сторінки історії кримсько-татарського народу. Боротьба, спротив, кохання на відстані, життя у вигнанні, здобуття свободи, попри все – це теми, які показані на тлі задушливого радянського застою. Головні герої стрічки – Мустафа Джемілєв, дисидент, в'язень режиму, засланий за тисячі кілометрів від дому, і Сафінар – молода вчителька, яка живе у місцях депортації в Узбекистані звичайним життям і має зовсім інші плани на майбутнє. Але доля розпорядилася так, що вона вирушає у подорож крізь усю країну, а зустріч із Мустафою змінює її життя назавжди. Киснева станція – це не лише місце роботи головного героя, а й глибокий символ у фільмі. У світі, де всі дихають страхом, Мустафа стає тим, хто наповнює життя людей навколо киснем, вірою у правду та справедливість. Його боротьба здається безнадійною, але саме в найтемніший момент у нього з'являється шанс на світло. Сказано в описі стрічки. І більше сьогодні про цю стрічку, про те, на якому вона зараз етапі перебуває, що вже скоро зможуть побачити глядачі на екранах, будемо говорити сьогодні у нашій програмі. І зараз я рада вітати, до нас долучається Іван Тимченко, це режисер-постановник фільму. Пане Іване, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з відкритих джерел відомо, що робота над цим проєктом почалася понад 5 років тому і після знайомства безпосереднього особистого творчої групи з Мустафою Джемілєвим. І тоді давайте почнемо спочатку. Як з'явилася ідея створення цієї стрічки і як до неї поставився сам Мустафа Ага? Насправді трішки більше, ніж 5 років. Перша ідея виникла десь 2015 року, і я нещодавно знайшов перший лист від Михайла, в якому він написав, описав першу ідею, це був вже 17-й рік. І це, власне, вже відбулося після знайомства з паном Мустафою, після низки інтерв'ю, які ми проводили для пошуку матеріалу. Тож десь я все ж таки 15-й чи 16-й рік я б вважав початком роботи над проєктом. Скоро будемо святкувати 10-річчя. А це було пов'язано якось безпосередньо з початком анексії Криму, окупацією і тоді, коли ці події були на слуху? Тобто саме це тоді привернуло особисто вашу увагу до того, що є ось такий лідер і у нього надзвичайна біографія? Так, звісно, це була така певна рефлексія на, не знаю, настільки огидну анексію і то, як взагалі світ, як люди реагували. Говорили багато про території, про якусь там вигадану історію, але весь час забували про людей, яких вигнали звідти, які нелегко туди поверталися, і власне, що з ними буде далі? Бо мені здається, це ж не просто питання якихось територій, це питання існування взагалі кримсько-татарського народу в майбутньому, і сьогоднішні події це підтверджують. На жаль, це глибше питання, ніж просто шматок землі. Розкажіть, будь ласка, як відбулася тоді зустріч з Мустафою Джемілєвим і як ви йому презентували свою ідею?
Ну, це не зовсім була презентація. Ми прийшли от зі Світланою, з продюсеркою, і сказали, що хочемо зняти фільм. Він посміхнувся, фактично сказав: ну, спробуйте. А ви на той час вже вивчали, звісно, його біографію, так? А що особисто вас в ній вразило? От в тому то і проблема, що насправді з одного боку дуже багато інформації вже опубліковано, але нам хотілося дізнатися щось, що не опубліковано. Тому фактично перша зустріч була. Ну, фільм це як така ідея велика, але ми хотіли, власне, домовлялися про інтерв'ю, про низку зустрічей, щоб якось більше дізнатися. Кажу відверто, що пан Мустафа не був дуже з нами відвертий, тобто він фактично повторив ті речі, які ми знали, але це дозволило знайти цю історію, яку ми розказали фільму, власне, їхнього знайомства. Бо по великому рахунку цей фільм він про кохання, можна сказати, це мелодрама, але звісно, в нього є такий більш важкий бекграунд. Це наша історія, це історія життя в Радянському Союзі, і як взагалі жити людині з гідністю в країні, де гідність фактично заборонена, є злочином. Але от, власне, із цього почалося. Ми познайомилися з Михайлом Бриннихом, сценаристом. Він проводив ці інтерв'ю. І так знайшли ось таку історію кохання. А що саме вас в ній вразило? Розкажіть, будь ласка. Вона неймовірна. От дві людини, які ніколи один одного не бачили взагалі. Вони тільки пишуть листи. І один з цих людей вирішує відправитися на інший край країни. Ну, це ж не дорога, знаєте, як Київ-Львів. Це дорога, яка тривала кілька тижнів фактично і з перешкодами. Тобто влада робила все, щоб цього не відбулося. Тобто вона відмовилася від усього і поїхала в таку... що буде далі, вона не знала. Фактично, але врешті-решт це склалося добре. Кримці повернулися на півострів. Тобто це ще історія про перемогу, хоча і не дуже тривало, на жаль. А розкажіть, будь ласка, докладніше трошки про цей період життя, який зображений у стрічці, цей період життя з Мустафи Джемілєва безпосередньо. Що тоді саме відбувалося отак от в загальних рисах? Ми розуміємо, що 80-й рік, тобто до розпаду Радянського Союзу ще залишається час. Мустафа Джемілєв дисидент і якби перебуває ось в таких умовах у засланні. Які основні риси тоді цього періоду ви зобразили? Ну, дивіться, пан Мустафа на той момент перебував в засланні. Якщо говорити про якусь цю систему покарань радянську, то можна, як говорить один з наших героїв фільму, що ти тут живеш як нормальна людина, працюєш, отримуєш гроші. Тобто під певним кутом можна сказати, що це, не курорт, звісно, але порівняння, напевно, з в'язницею, це таке більш вільне перебування. Тобто ти ходиш на роботу, ти отримуєш зарплату. Але це все одно це в'язниця. По суті, людина там не відчуває себе вільною. Дуже різні люди навколо, неподалік, наскільки я пам'ятаю, сидів Чорновіл. Але були і злочинці, які відбували покарання там за вбивство, за різні речі. Тому він, власне, спрацював на кисневій станції, заправляв балони киснем. Це дуже теж символічно в країні, де навіть дихати вільно було важко. Людина засуджена за величезну кількість злочинів, як вважала влада, наповнює балони киснем, щоб і промисловість працювала, і люди могли дихати. Я пам'ятаю, що у трейлері цієї стрічки є такі слова, які звучать від героїні. Я знаю, який він насправді наш Крим. Що означає ця фраза? От яким насправді є Крим для вас, як для творців цієї стрічки? Це мрія, напевно. Мрія про краще життя. Мрія, щоб... Мрія повернутися туди, куди ми вже сьогодні не можемо повернутися. Але... Поки що не можемо, так, звісно. На це дуже сподіваємося.
Ні, я думаю, що ми в це минуле життя вже ніколи не повернемося. Можливо, наступні покоління, так, але не ми. А скажіть, будь ласка, чи показаний Крим у стрічці, і взагалі чи було таке завдання, і як зробити його, як його виконати, якщо доступу до півострова наразі немає? Ну, перша сцена фільму, вона начебто знята в Криму. На жаль, в Крим ми з очевидних причин потрапити не могли. Ми розглядали кілька варіантів і за кордон поїхати знімати, але по факту знімали на Херсонщині. Ці території були окуповані, зараз вже частково Олешки ще досі окуповані, а от власне ці красиві пагорби, вони вже, здається, деокуповані. Слава Богу. Тобто на правобережній, я так розумію, да, Херсонщині, і також на лівому березі теж в Олешках. Тобто це перші сцени, власне, там знімалися. І таке ще до вас запитання, і будемо вже також спілкуватися із вашою колегою, генеральною продюсеркою Світланою Соловйовою. Але до вас таке заключне питання. Що нового побачать глядачі у стрічці про Мустафу Джемілєва? Що нового про нього там можуть дізнатися? Я думаю, що вони побачать історію дуже сильних людей, які присвятили своє життя боротьбі за такі елементарні, але водночас дуже важкі речі, як свобода і гідність. Але, як я вже казав, це в першу чергу історія про почуття. І я думаю, що цей фільм треба просто відчути. І з 10 квітня така можливість у всіх глядачів і слухачів буде. Дякую вам. Дякую вам. Іван Тимченко, режисер-постановник фільму «Киснева станція», був з нами на зв'язку, а ми продовжимо за кілька секунд. А наш ефір триває. Я нагадаю, що ви слухаєте програму «Крим Реалії». Це спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. І зараз долучаємо до нашої програми Світлана Соловйова, генеральна продюсерка фільму «Киснева станція». Пані Світлано, бачу вже вас. Вітаю. І трошки ми поговорили з вашим колегою вже Іваном Тимченком про те, про цю стрічку, про її особливості, про спілкування безпосередньо з Мустафою Джемілєвим про цю стрічку і про те, як її знімали. І спершу до вас таке питання, а що особисто для вас означає робота над цим фільмом і яким побачили особисто ви лідера кримськотатарського народу? Ви знаєте, це, скажу вам чесно, неймовірне, це важко передати від нашої першої зустрічі. Це людина, біля якої навіть мені важко це, тобто ти відчуваєш спокій, да, і впевненість, незважаючи на всі перепони життя, що відбувалися. І ви знаєте, я мала таку необережність з першої зустрічі пообіцяти, що ми доведемо цей проєкт до кінця. Проєкт дуже важко йшов, але нам вдалося його завершити. І я, чесно кажучи, рада, що мені по факту вдалося це зробити. І я бачила у попередніх матеріалах, що прем'єра насправді була запланована на осінь 2022 року. Це саме ви і мали, напевно, на увазі, да, що робота над стрічкою була з такими певними перепонами, тому що відбулося повномасштабне вторгнення. Ну і ми розуміємо, що плани скоригувалися у всіх сферах і у митців так само. Чи були якісь ще події, ви маєте на увазі, які скоригували роботу над фільмом? Ви знаєте, в нас сталася така доволі незрозуміла ситуація з турецьким копродюсером, який майже був підтверджений, і потім в якийсь момент просто відвалився, да, в один момент, скажімо так. І ми почали шукати копродюсера, можна сказати, це вже сталося перед самою зйомкою з чистого листа. Це теж додало певний час до термінів завершення роботи над стрічкою. Ну і, звісно, повномасштабне вторгнення, воно внесло свої корективи, коригування. Ми завершили стрічку у 2023 році, але мали вже плани на фестивальну дистриб'юцію спочатку, тому ось робимо вихід, прем'єру фільму тільки зараз в Україні. Розкажіть, будь ласка, коротко про акторів. Звісно, що хочеться про них теж почути. Як ви їх обирали і хто ці люди, які залучені до стрічки? Ви знаєте, про акторів краще було перепитати Івана, тому що в нас є
як вам сказати, розподіл обов'язків безпосередньо кастинг і всі творчі моменти віддаються на откуп режисеру і сценаристу і режисеру проєкту. Я можу сказати тільки, що кастинг проводила Алла Самойленка. Я вважаю, найкраща кастинг-директорка в Україні своїм унікальним підходом, своїм унікальним відчуттям, баченням акторів. У нас не було такого, прям, знаєте, як зазвичай роблять широкого кастингу. Вона дуже влучно відчуває характери персонажів і дуже влучно підбирає акторів. І, в принципі, всі її рекомендації спрацювали. А ми зараз бачимо на наших екранах, ми ілюструємо якраз цим кадром акторів, да, давайте їх назвемо. Це Борис Орлов, який, власне, виконав роль Мустафи Джемілєва, це Христина Дейлик, Сафінар, так, це Віктор Полторацький, який грає прокурора, і Василь Кухарський. І якраз Василь Кухарський, я бачу, що це якраз один із акторів, із тих митців, який пішов на війну і якого вже, на жаль, немає з нами, так? Так, це правда. Скажіть, будь ласка, про фестивальне життя теж ми ще хочемо поговорити. Я бачила, що стрічка брала участь у фестивалі в Талліні. Чи, можливо, були ще якісь її покази? Да, стрічка була відібрана до основного конкурсу кінофестивалю в Талліні. Ми брали участь наприкінці 23-го року. Далі в нас була прем'єра в Словаччині на фестивалі Фебіофест. Далі ми брали участь з німецькою прем'єрою в фестивалі Go East, теж в основному конкурсі. Потім фільм було відібрано до конкурсної програми фестивалю Джеонджу. Це Південна Корея, головне не переплутати. Також ми показували фільм на фестивалі Пилзень в категорії фільмів, що були зроблені в копродукції з Чехією. Ну і багато інших таких менших, скажімо так, фестивалів, але прем'єра відбулася на Одеському кінофестивалі в Україні, де фільм отримав відзнаку від журі роботу і за найкращу пісню у фільмі. До речі, так, пісню можна, її фрагмент почути і послухати в трейлері, і вона є такою витонченою кримсько-татарською саме піснею, так? Пісня, тут складна трішки, складніша історія, скажімо так. Це ідея цієї пісні, вона абсолютно оригінальна, це не цю конкретно, але пісню Мустафа записав Сафінар на аудіокасеті, да, і переслав її до неї в Узбекистан. На жаль, ми не змогли використати оригінальну пісню, але це пісня спеціально написана, пісня турецькою мовою, яку виконала співачка і написала співачка Кальбен, яка є дуже відомою в Турції серед молоді, серед опозиційного руху. Ну і музику до фільму створив Джун Міякі. Я думаю, що ви про нього теж вже знаєте. Ми багато де про це говорили і вказували. Хочу ще поцікавитися. Зрозуміло, що в Україні знають і про Мустафу Джемілєва персонально, як про лідера кримсько-татарського народу, і про долю кримсько-татарського народу. А от за кордоном як сприймали цю стрічку? Ну, те, що стосується Чехії і Словаччини, всі дуже добре все знають, всі дуже добре володіють всі інформації. Чехії взагалі були на показах повні зали і в Пілзні, потім робили декілька закритих показів в Празі. Так само і в Словаччині. Ми будемо робити ще обмежену кінотеатральну дистриб'юцію в Чехії і в Словаччині в травні цього року. Що стосується наших показів, також стрічка, до речі, була ліцензована для 2 показів німецьким мовником РББ та шведським мовником, національним мовником СВТ. Поки що в мене немає, я вам чесно хочу сказати, якихось відгуків по аудиторії, але... ще знаєте де? Показували в Гамбурзі на фестивалі, на міжнародному конкурсі фестивалю «Молодість». Теж гарна аудиторія, гарно дуже фільм сприйняли, гарно, велика кількість додаткових запитань. Тобто я думаю, що це для, як вам сказати, sophisticated, розумної аудиторії в будь-якій країні.
Її доволі багато. І повні зали так само про це свідчать. Дякуємо вам, що сьогодні до нас долучилися. Світлана Соловйова, генеральна продюсерка фільму «Киснева станція» про лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. І ця стрічка, нагадаю, з 10 квітня виходить в український прокат. Тож так само побажаємо вам і повних залів теж глядачів. І на цьому ми завершуємо нашу програму. Це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами. Крим Реалії працюють для вас. Кримчани мають право знати.